Добрий день, шановні колеги. Починаємо нашу прес-конференцію за підсумками Кримської платформи, або за проміжними підсумками через те, що вона ще триває, а також з нагоди Дня Незалежності і, на жаль, 6 місяців війни. Колеги, будь ласка, ваші запитання. Давайте почнемо BBC. Пане президенте, доброго дня. Питання про ситуацію на ЗАЕС. Чи обговорювали ви сьогодні це питання? І загалом, як Україна сьогодні оцінює ядерну загрозу на Запорізькій атомній електростанції? Чи розглядаєте варіант демілітаризації ЗАЕС? Чи обговорювали його з міжнародними партнерами? Так, і який буде план дій України в разі, якщо... У вас точно одне запитання? Це частина. Якщо Росія силовими методами від'єднає ЗАЕС, спробує від'єднати ЗАЕС від контрольованих Україною електромереж? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Запитання актуальне. Хоча скажу вам відверто, актуальності воно набуло раніше, не сьогодні. І, на жаль, ми всі почули одразу Україну з точки зору небезпеки. Небезпека щодо окупації атомних електростанцій почалась не з Запоріжжя, ви пам'ятаєте, з Чорнобильської атомної електростанції. Ми знаємо, чим все закінчилось, коли Україна, українські фахівці не контролювали ситуацію. Слава Богу, там, де окуповано було, хоча люди, які окупували з боку Російської Федерації та найманців, ніхто не знає, де вони. Інформація у нас була, що в живих їх немає. Що з ними сталося? Ну, тобто ми не знаємо. Що стосується Запорізької атомної електростанції, пам'ятаєте, яка була небезпека, як окупант окуповував Запорізьку атомну станцію, стріляв по ядерних блоках, пам'ятаєте, всі деталі знають, 6 блоків, ми всі з вами вже вивчили цю, скажімо так, дуже небезпечну казаньку, яку я розповідав тим чи іншим лідерам з першої ж ночі, з першої ж години окупації Запорізької атомної електростанції. На станції знаходяться наші професійні люди. Слава Богу, вдалося їх там залишити, хоча це не завдяки нам або світу, а завдяки тому, що професійні люди, а окупантів таких людей не було. І тому там працює команда професійних людей. Завдяки цьому всі вони громадяни України, а вже ж завдяки цьому атомна електростанція працює. Працює. Викидів на сьогодні там не було. Небезпека 100%. Навіть не 99%, 100%. Тому що ми не контролюємо саме те, що там відбувається. Ми знаємо, що є моменти, ми отримали інформацію, є моменти, коли щось туди завозилось, окупантами, наших людей там їх виводили, і я не знаю, чи вам відома ця інформація, їх виводили, не давали дивитися, що там вночі завозилось, на яких машинах тощо. Тобто небезпека, все, що завгодно може бути. Замінування, вибухи і те, що ви кажете, небезпечне переключення, від'єднання від наших мереж і переключення на поток в інший напрямок. Це може призвести до трагедії, не будемо обирати з вами або вибирати слова, до трагедії для всього світу. Що для цього потрібно зробити? Швидко. На цю тему ми говорили як з багатьма лідерами, з Туреччиною, з Францією, з МАГАТЕ на різних рівнях, з Організацією Об'єднаних Націй, також на різних і на найвищому рівні тощо. Всі ці розмови до того, що Росія повинна вийти, окупант повинен просто вийти з території атомної електростанції. Це зараз не відноситься вже до війни. Це не тільки питання війни, питання небезпеки для всього світу. Тому треба вийти примусово, політично, треба тиснути на Росію і їм давати ультиматум від міжнародної спільноти, що вони повинні вийти. Вони і так окупували Енергодар. Це питання війни. А вийти зі станції вони повинні. І вивезти техніку відповідні, бомби, зброю і людей. Людей, які до цього не мають ніякого відношення і точно не розбираються, що там відбувається, бо атомної енергетики точно не мають відношення, як я вже сказав вище. Це на сьогодні. Ми запропонували, щоб МАГАТЕ з фахівцями, з ООН, технічними людьми
представниками, які повинні приїхати до нас. Ми запропонували шлях, як до нас треба їхати згідно українському законодавству по території України в окуповану частину, тимчасово окуповану частину нашої території на атомну електростанцію. Ми знаємо, що були, скажімо так, пропозиції, щоб представники МАГАТЕ їхали з окупованого Криму. Ми сказали, якщо так відбудеться, то більше МАГАТЕ до нас не приїде згідно нашому законодавству. Бо це порушення українського законодавства. Ми раді, що всі цивілізовані люди нас почули. І зараз ми очікуємо їх приїзду. Ми готові зробити безпечний коридор, щоб вони поїхали до вже території, поки що окупованої території. Спроби від'єднання від мереж з боку окупанта були, ми це знаємо, не відбулись. Будемо вірити, що вони почули, що це небезпека для всього світу. Ось приблизно так. Питання піднімається на всіх рівнях з багатьма лідерами і навіть на Кримській платформі, хоча інше зовсім питання, хоча і тим не менш деякі лідери, які мали тут слово, промову, піднімали це питання. Всі розуміють, яка небезпека, яка загроза для всього світу. Далі, будь ласка, ABC. Пане Президенте, чому ви спонукаєте людей не виходити на вулиці? Чи це пов'язано з російською загрозою? Ми говоримо, що ці дні можуть бути провокативними з боку Російської Федерації, і вони не відрізняються від інших днів, тому що Росія б'є ракетами, артилерією і іншими бойовими дронами тощо, б'є по наших містах. Щоденно, всі ці 6 місяців. Тому ми не говоримо про те, що раніше був мир, спокій, а завтра або сьогодні щось почнеться. Ми говоримо про те, що дійсно високі ризики, ми отримуємо ту чи іншу інформацію, що може бути провокація з боку Російської Федерації, з боку окупантів. Тому не хочеться, щоб були великі скупчення на такі дні прекрасні, але, на жаль, як ви вже сказали, дні прекрасні, сусіди не дуже. Тому я думаю, що ми обов'язково відсвяткуємо і перемогу, і не одного разу відсвяткуємо відновлення нашої незалежності, але тим не менш зараз треба обережно себе поводити, дивитись і, знаєте, як коли свято, особливо таке свято, коли людям складно, всі ці 6 місяців напруга, люди можуть розслабитись ввечері, повечеряти з сім'єю, кудись піти погуляти і не звертати увагу навіть на сирени. Тому ми звертаємось до всіх, будьте, будь ласка, обережні. Що стосується Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, ДСНС, вони працюють потужно, дивляться на всі ризикові моменти. Повторюю своє наступне питання. Росія зараз звинувачує вас щодо атак на Крим, і яких відповідей ви від них очікуєте? Росія звинувачує Україну у вбивстві Дарії Дугіної. Ще раз. Вбивство дочки російського пропагандиста, ідеолога Дугіна. Що це відповідальність України? Яка наша відповідь? Це точно не наша відповідальність, це не громадянка нашої держави. Нас вона не цікавить. І вона не знаходиться на території України, окупованої або тимчасово окупованої. Далі, будь ласка, давайте Reuters. Ви сказали сьогодні, що... Зачекайте мікрофон, будь ласка. Доброго дня. Ви сказали сьогодні, що Крим має бути повернений Україні. Мало вірогідно, що це станеться мирним шляхом. Враховуючи це, чи Україна буде відкрито обстрілювати російські воєнні об'єкти в Криму і чому вона ще цього відкрито не робить? У вас дуже складне запитання. Ми будемо повертати Крим так, як це наша територія, будь-яким шляхом, який ми вирішимо. Вирішимо самостійно, без консультацій з будь-якою іншою державою світу. Це що стосується відкритих атак, Україна не наносить ніяких ударів по цивільному населенню, яке знаходиться як на території іншої держави, так і на території України, але тимчасово окупованої території.
Ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, де є військові об'єкти або склади, ті чи інші, на тимчасово окупованих територіях. Там українські військові можуть працювати згідно плану. Хочу продовжити попереднє питання. В минулому році за підсумками Кримської платформи була прийнята декларація. Там було чітко написано, що Україна ставить за мету деокупацію Криму політика дипломатичним шляхом. З огляду на війну, чи сприяється єдність зараз серед всіх учасників 60-ти в тому плані, щоб військово допомогти Україні звільнити військовими методами? Дивострів, дякую. Ми не обираємо, яким шляхом. Ми поставили крапку в цьому питанні. Минулому році була інша ситуація. Не було повномасштабної війни Росії проти України. Україна показувала постійно, на прикладі президента і іншої команди показувала, що ми готові до дипломатії, ми хочемо цього, ми прагнемо цього, ми не хочемо, щоб люди гинули, ми хочемо домовитись, ми хочемо деокупувати наші території. Скільки б це годин не потрібно було б нам для цього. Ми впродовж 3 років спробували це робити, ми робили це, був великий довгий процес, коли був режим припинення вогню. Але ви бачите, до чого все, чим все закінчилось. На сьогодні ми бачимо, це ще не закінчилось, да? Було повномасштабне вторгнення. В минулому році ми розпочали саміт Кримська. Платформа. До речі, ми сьогодні говорили про те, що, знаєте, такий лакмусовий папірець, Кримська платформа, ставлення держав до нас, робота нашої дипломатичної команди, і як все змінилось за цей рік. І всі ці зміни можна подивитись. Було 46, мені здається, представництв різних держав. В більшості своїй це була європейський континент. Були вони на різних рівнях – президенти, прем'єри, міністри. Цей раз це біля 60 країн вже світу. Вже і африканський континент представлений, і Латинська Америка представлена. Ми дуже раді цьому. І в багатьох європейських державах рівень, при всій повазі до міністрів закордонних справ, але тим не менш для нас важливо, що рівень міністрів закордонних справ тих чи інших держав змінився на рівень президентів, прем'єр-міністрів, канцлерів. Да? Ми бачимо канцлера Німеччини, ми бачимо президента Французької Республіки, ми бачимо президента Туреччини. Тобто це високий президент, прем'єр-міністр Іспанії тощо. Тобто ми говоримо про те, що ми попрацювали, як то кажуть, то саміт зайшов в політичні кола світу. Для нас дуже важливо, це була складна робота. Ми повернули питання Криму, ми активізували це питання, і паралельно з цим питанням сьогодні Кримська платформа вже проходить в 3 напрямках. Геополітика, а друга історія – економіка. Зараз, до речі, прем'єр-міністр розпочав цей момент, продовження буде в іншому місці, зараз підбирається ця конференція, може бути в Німеччині в рамках відновлення держави. Крим є частина України, і тому Криму буде виділено також там час і місце відповідне. І третя часть – це законодавчі зміни. Це буде в Хорватії проходити, вже нам відома дата – 24 жовтня. Це третя частина. Тобто Кримська платформа буде в 3 напрямках і будуть 3 дати на різних платформах. Президентський рівень, далі економічний напрямок і парламентські зміни. І ми бачимо відношення людей, ми змінили відношення багатьох лідерів до політичного керівництва Російської Федерації, сильно змінили. Заяви лідерів достатньо різкі, однозначні, всі підтримують Україну, не бояться говорити. Не бояться говорити, що незаконна анексія, не бояться говорити, що повинна бути деокупація, не бояться говорити про те, що шлях деокупації обирає країна Україна, бо це є наша територія, а вже ж всі країни хочуть, щоб це було з мінімальними, ми розуміємо, жертвами, бо люди – це найголовніше. Тим не менш, ми бачимо, що це незворотній процес повернення Криму. Ось такий висновок від Кримської платформи. Хузейфа Гасмалла, телеканал «Аль-Арабія». Господин президент, до війни у вас була
стратегия насчет Крыма, это было ясно, то, что вернуть Крым политическим путем. После войны изменилась ли ваша политика насчет возвращения Крыма и украинская делегация на первые переговоры, которые были, они отделили ищу Крыма от многомасштабной войны. Если будет в будущем еще раз приговоры, вы опять будете обсуждать отдельно ищу Крыма от многомасштабной войны? Спасибо. Очень сложно задали вопрос. Во-первых, после войны не наступило. Это надо нам всем понимать. Сейчас у нас война. Во-вторых, все так происходит, что пока о переговорах и речи быть не может. Третье, нарративы, которые Россия пускает, и вы живой свидетель того, что Украина не хочет мира, звучит, мягко говоря, смешно. Я хочу вас вернуть на землю, и это уже не образно, я говорю, а прямо на нашу землю. Война исключительно на территории Украины. К нам пришли и убивают исключительно граждан Украины. И граждане Украины, исключительно защищаясь, не знаю, как по-русски, выборивают. Выборивают. Окей, выборивают. Такое странное слово. Своё життя. Россия ежедневными атаками, прорывами, наступлениями или потом отступлениями, сопровождая все это кровавыми убийствами и насилием, говорит всем нам и вам, что они никакие переговоры не видят, кроме таких. А мы объясняем, что все, что они сделали, свидетельствует о том, что они вообще ни о каком диалоге вообще не думают и никогда не думали. Они приняли решение оккупировать нашу страну. Но так как в 2014 году они приняли это решение, и хорошенько им по роже мир не дал, но не дал, они пошли дальше, и дальше, и дальше. А мы им по роже даем. Дякуємо, Девід Маккензі з CNN. У мене два питання. Перше, деякі аналітики кажуть, що міжнародна спільнота, пане президенте, дає українцям зброю лише для того, аби зупинити Росію, але недостатньо, аби перемогти в цій війні. Чи ви з цим погоджуєтесь? І друге питання. 6 місяців вже пройшло з початку війни. Чи ви б змінили свій підхід? От, що б ви зробили інакше? Я не знаю, що б я зробив інакше, тому що якщо б я щось робив інакше, я не знаю, який би був результат. А є той результат, який у нас є. Десь позитивний, десь ні. І тому мені складно відповідати на це запитання. Поки що у нас є держава, сильна армія і народ, який об'єднався. Я вдячен всім, я не знаю кому конкретно, всім за те, що у нас є на сьогодні такий результат. Що стосується наших західних партнерів, їм я також вдячен за той результат міцності, який у нас є. Тому що хтось дає багато, хтось дає мало. Але, знаєте, навіть коли країна дає дуже мало, вона ж дає. Правильно, вона могла би це не робити, напевне. Дійшло, слава Богу, до деяких лідерів світу, дійшло, що ми захищаємо не Україну і українців. Да? Ми захищаємо весь світ і наші спільні цінності. Я радий, що це дійшло. На жаль, що воно дійшло через таку кількість жертв, суто громадян України. На жаль, це велика трагедія, я вважаю. Ну, я вважаю, що зараз ніхто не втомиться від України. І незважаючи на те, що можна втомитись, бо в кожній державі є свої проблеми, є внутрішні ризики. Але треба чітко розуміти, як тільки світ втомиться від цієї війни, це буде велика загроза для всього світу. І велика загроза до знищення України. Тому ми вдячні будь-якій допомозі, нам потрібно більше, і це є правда. І я не жаліюсь на будь-яку державу, я просто іноді абсолютно відверто говорю, розуміючи деталі того, що відбувається на тому чи іншому напрямку нашої держави, розуміючи, як там хлопцям і дівчатам дуже важко,
коли на пушку йде жива людина, розумієте, тілом йде на заліз, проти заліза, через те, що вона людина мотивована через свій патріотизм. Я знаю такі деталі, я бачу ці деталі, вибачте, бачу в фотографіях, які на ніч не те, що дітям, дорослим не можна показувати. Тому іноді я достатньо емоційно звертаюся до тих чи інших лідерів. Іноді це спрацьовує. Далі, будь ласка, від українських ЗМІ є запитання? Немає. А, будь ласка. УНН, да, будь ласка. Вибачте. Вітаю, пане президенте. Вітаю. УНН. Я думаю, як ніколи актуальне запитання щодо російського бізнесу в Україні. Чи доручали ви прем'єру Шмигалю питання щодо петиції проти 1xBet? Тому що зараз наших людей дуже цікавить це питання. Якщо доручали, чи варто очікувати якихось нових відповідей у вересні? Дякую. Дуже дякую. Я вам скажу чесно, я не доручав прем'єр-міністру працювати з одним або з іншим бізнесом. Є доручення конкретне ввести санкції і розібратися з усім бізнесом, який працював в Україні. Законно, незаконно, хто за ним стоїть, тощо. Тому що якщо весь світ вводить санкції і правильно це робить, то Україна повинна бути першою в цьому напрямку. Отаке доручення прем'єр-міністр отримав. Я знаю, що там є комплексне рішення, комплексне велике рішення, там був великий список тих чи інших компаній, я не знаю. Мені все одно, чим вони займаються, нас цікавить тільки коріння їх. Хто за цими компаніями стоїть? І все. Fox News. З огляду на ті зміни, які ми побачили в останні дні, що ми дивимося на військову допомогу, як вони допомогли змінити ситуацію на фронті. І зараз, після 6 місяців війни, які зараз є найголовніші потреби в українців? Ми розуміємо, що допомагають МЛРС-системи. Да? Я не знаю. У вас є переклад, так? You have translation? Do you have translation? Yes, I do. Ah, okay, great. МЛРС-системи, нам потрібна потужна артилерія. Та артилерія, яка нам давалась, ми вдячні за 155 мм. Тут немає ніяких секретів. Яку кількість ми отримали, про це не буду говорити. Але чи потрібно нам більше? Потрібно набагато більше. Як це нам допоможе? Ми звільнемо нашу землю. Ми звільнемо її швидше. Ось так вона нам допоможе. І броньована техніка, можу сказати, потрібна. Скільки ми отримали, не скажу. Скільки ще потрібно, також не скажу. Готувати ворога точно не буду. Броньована техніка треба для того, щоб наші люди доїхали живими до всіх цих ворогів і звільнили нашу територію. Завдання дуже просте – звільняти швидше землю за землею, нашу землю українську. А чужого нам не потрібно. Не потрібно. От в цьому напрямку ми і працюємо. Далі, будь ласка. Христино, НВ. Пане президенте, доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, 6 місяців війни, як ви оцінюєте роботу головнокомандуюча ЗСУ Валерія Залужного, тому що періодично в ЗМІ починають спекуляції чи чутки про те, що його там планують кудись перевести на іншу посаду. Як ви оцінюєте його роботу? Не планую переводити нікуди головнокомандуюча Залужного. Працюємо ми однією командою. Дуже важливо, що працюють командуючі в різних напрямках. Ви всі ці прізвища знаєте. Це, ви знаєте, і Залужний, і Ковальчук, і Сирський, і Драпатний. Я не хочу всіх називати. Я думаю, всі наші люди знають всіх наших героїв. Ця команда є, вона працює. Оцінка найголовніша. Ми тримаємось. Значить, оцінка висока. Коли ми переможемо, буде найвища оцінка. Дякую. Питання в контексті колеги. В такому випадку, як ви оцінюєте роботу уряду українського за 6 місяців війни? І друге питання, можливо, з урахуванням того, наскільки сьогодні була продемонстрована єдність понад 60 лідерів різних країн з різних куточків світу, чи розглядаєте ви Кримську платформу як, наприклад, альтернативу для Організації Об'єднаних Націй або... Я боюсь, що я не вирішую такі питання. Дякую. Дуже дякую. Не хочеться втратити такий саміт «Кримська платформа». Він реально потужний. Хоча це його початок. Це ще
ну, вже не дитина, хоча й дорослим самітом рано ще, мені здається, назвати. Але у мене відчуття повне, і у всіх відчуття, тому що всі дуже сильно вітають, і між рядків говорять про те, що потужний саміт. Якщо цей саміт, ми в це віримо, якщо цей саміт дасть найголовніший результат, це захист людей, прав людей, свобод людей, всіх кримчан, кримсько-татарського народу, всіх. І якщо буде такий результат, який призведе до деокупації, до м'якої деокупації Криму, до будь-якої, головне, що якщо буде такий результат, то Кримська платформа, а вже ж, стане дуже крутим майданчиком для того, щоб вирішувати подібні ризики, подібні конфлікти у світі. Тому це не альтернатива, це конкретний саміт щодо деокупації нашого півострова. Як це буде розвиватися, подивимось. Це щодо Кримської платформи. До цього ви щось запитали? Про що, вибач? Про уряд. Ваша оцінка роботи уряду. Оцінка уряду дуже проста. У них є завдання нагодувати військових і високі заробітні плати. Раз. Опалювальний сезон. Два. При тому, що нам все підірвали, бензин і вугілля, газ, все повинно бути у людей. Три. При всіх ризиках воно не може зростати в 10 разів. І причина єдина – війна, так не підійде нікому, буде людям дуже складно. Чотири. Заробітні плати нашим вчителям, медикам і пенсії. Так? Захищені, скажімо так, видатки. П'ять. Моя оцінка, як тільки щось з цих напрямків, і, напевно, я багато речей зараз не назвав, але ключові речі, це ми розуміємо, при всій повазі до всіх, але ключові речі на сьогодні – заробітна плата армії і опалювальний сезон. Скажу вам відверто. Дві речі треба пройти, тому що бачимо, звідки йде наступ. Наступ йде на полі бою, тому треба захищати. Люди повинні бути мотивовані. І наступ йде енергетичний, енергетична атака. Тому я вважаю, що це дві головні речі. Ще раз, вибачте, будь ласка, населення України, що не називаю кожну вашу професію. Я думаю, ви мене розумієте. Тож, в якийсь момент, коли я буду відчувати, що у нас щось з цього напрямку не працює, ну, тоді треба робити висновки. Поки що, ну, я не бачу для цього. Да. Колеги, давайте два останніх запитання. Так? Ну, ваше запитання, будь ласка. Deutsche Welle, Роман Гончаренко. Пане президенте, на початку літа на саміті G7 в Німеччині ви казали, якщо не помиляюсь, що хотіли б завершити війну до зими. Так. Чи зберігається ваше сподівання і від чого це залежить? І якщо можна, друге питання. До підсумків 6 місяців належить також історія Маріуполя, його оборони. І потім, коли сотні, можливо, тисячі людей склали зброю, сподіваючись на обмін. Як ви оцінюєте перспективи звільнити цих людей? Дякую. А обміном займається на сьогодні ГУРМО і не тільки. Скажу пізніше, коли буде результат, хто ще займається, окей? Якщо можна. Займаються цим. Неповага до наших полонених військових. Ми це бачимо. Ми говоримо про те, що якщо буде судилище або ті чи інші страшні кроки, можна забути про все. Про все майбутнє, про всю майбутню, хоч якусь там дипломатію. Скажімо так. Скажу вам відверто. Да? Вірю, що буде результат щодо обміну. Було 144 людини повернуто, але це одна частина офіційна. Були деякі люди повертаються і неофіційно, скажу вам чесно. Займаються різні люди, різні напрямки, різні служби, включаючи і Службу безпеки України. Тому цього замало. Ми пам'ятаємо, скільки було на Азовсталі. Ми прекрасно з вами пам'ятаємо. Ми займаємося цим напрямком. Це дуже складно. А що стосується, ви запитали? Завершення війни до зими. Щодо завершення війни. Ну, головний мій посил, він дуже простий, що ми розуміли натяки і сигнали, що треба перейти до питання завершення, до режиму сісфайр і почати говорити з Російською Федерацією. В тому місці, де ми знаходимося, ми до
режиму припинення вогню, ми не готові. Ми пояснили, що Мінська 3 не буде, чи Мінська 5, чи Мінська 7 тощо. Ми в ці ігри не будемо грати. Ми так втратили частину наших територій. І всі це прекрасно розуміють. Всі від нас це почули. Тому що це пастка. Ми її розуміємо. Буде стоп, вони залишаться. Ми залишимось без півдня нашої держави. Да? Потім будуть якісь умови, це буде декілька років, а ми при цим не будемо мати ні виходу до моря, нічого не будемо мати. Вони після цього розвернуться за рік і підуть на Миколаїв, Одесу. Ми розуміємо, що відбувається. А потім ще раз захочуть повернутися, наприклад, до нашої столиці. Тому, скажімо так, стабілізувати ситуацію там, де зараз знаходяться війська, щоб тільки якось заспокоїти Російську Федерацію, цим займатися держава Україна не буде. Тому до зими ми хочемо багато чого. Давайте, колеги, останнє запитання, last question. Окей, РТЛ. Дякую дуже, пане президенте, спасибі вам. Які ваші думки, позиції, коли ви дивитеся на підтримку з боку Європейського Союзу, особливо від Німеччини, чи ви задоволені наданою зброєю, є ще якісь, можливо, потреби, де потрібно більше підтримки? Яка ваша позиція? Моя позиція проста, незмінна. Я вважаю, що якщо бути зовсім прагматичним, я би сказав так. Ця війна коштує дорого, вартість висока для всього світу. Для нас найдорожча вартість – бо люди. Для когось в Європі вже відчувається. Для третіх держав вони ще не відчувають, але блокування Чорноморського узбережжя вже говорить, що буде голод, вони це відчують. Хтось в Азії ще також не відчуває, це буде трішки пізніше. На жаль, я це говорю не з радістю. Ну і найдорожча ціна буде для Росії, на жаль, після всіх. Але це 100%, бо це ціна буде історична для них. Так ось, я хочу сказати прагматично, чим довше ця війна, тим вона дорожче. Для нас, ще раз повторюсь, людський потенціал, безповоротний. На жаль, для Європи – економіка. Для Росії – ну, ми з вами розуміємо, чим все закінчиться. Тому, якщо дати вчасно, я просто не хочу жалітися, бо вони скажуть, ми вам даємо, ми вам допомагаємо, а ти знов щось там на нас говорив. Тому я вже став більш обережним. І тому я просто вважаю, що коротша війна, вона дешевша. Якщо всі дуже прагматичні у світі, я вже, бачите, перейшов від мови емоцій і людяності до грошей. Так ось дешевше закінчити раніше. Закінчити раніше – дати зброю. Зброю дати нам. От така дуже проста шкільна формула.